Це зі стіни дістав. Прошила двері броньовані, вікна. Нікопольці показують уламки російських снарядів, якими рясно посічені їхні будинки та двори. Один з боєприпасів поцілив прямо у двір пана Юрія. Чоловік розповідає, було дуже гучно. Окупанти знову відкрили вогонь по будинках людей. Вибухи лунали один за одним. 5 прилітів було. Один сюди, прямо непосередньо у гараж. Повибивало стекла в хаті, все дерево, яке трошки, може, і захистило все це. Ворота вибило, це все вилетіло. А цю воронку ворожий боєприпас залишив на подвір'ї пані Тетяни. Жінка каже, її самоврятувало те, що у момент обстрілу вдома не була, адже від будинку мало що лишилося. Постраждало 4 вікна, от все, стінка вся нарушена. Фронтон, теж криша розбита трохи, а всередині теж жах. Останні кілька днів російська армія щільно криє вогнем, розповідають нікопольці. Снаряди нівечать не лише майно, а й вбивають та калічать місцевих жителів. Під час одного з нічних обстрілів ворог вбив 18-річного хлопця. Ще троє чоловіків зазнали поранення. Дивом не зачепило пані Наталію. Жінка під час вибухів впоралася у дворі. Ну, я перебувала на вулиці, отут біля порога. Це моє щастя, що я біля порога була. Якщо б я була десь там на дворі, може, це сміття там вбирала, чи на городі, я б не знаю. Тому що оцей дах, я так зрозуміла, там черепиця, оці ще як шифер, він летів через наш двір, аж до сусідів. Ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів нікопольцям допомагають комунальники, зокрема, вивезти потрощене майно. Надають будівельні матеріали для забиття вибитих вікон, знесених дахів та розбитих стін. Більше року Нікополь під щоденним ворожим вогнем. На прибережній території є вулиця, де не вціліла жодна хата, але сила міста у його людях. Нині тут залишається близько 40 тисяч людей. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.